Невиплачені зарплати, відсутність рейсових автобусів та непрацюючі очисні. З такими проблемами на прийом до очільника області звернулися жителі Маловисківського району. Спілкувалися з посадовцем понад годину. Як усе пройшло, в наступному матеріалі. Маловисківська райдержадміністрація. Саме сюди на прийом до очільника області поспішають місцеві. Пані Емма, аби нічого не забути, навіть занотувала питання на папері. Спілкування з районним центром, забезпечення продуктами, уборка території, обочин дорог. Старики не можуть. Потім, значить, мобільні телефони у чиновників. Прийому дочекались. Першим спілкуватись з очільником іде директор місцевого ПТУ. Гуртожиток закладу нині в аварійному стані. Не сьогодні-завтра, говорить директор, старий дах може обвалитись. Там рядом з ним знаходяться магазини, тротуар, люди ходять. Це може бути жертва. Я за це боюся. Це мені тюрма. Я говорю прямо. І як вийти з цієї ситуації? Я поки вас не знаю. Коштів немає, звичайно. Якщо споруду вдасться відновити, в ній можна облаштувати квартири для медиків, працівників прокуратури та атовців, вже планує пан Олег. Єдина умова – знайти необхідну суму на ремонт. Ми звернулись до Міністерства освіти, тому що баланс утримувачем даного общежиття є міністерство. Зараз поки відповіді немає. Власними коштами ми утримати і ліквідувати аварійність не в змозі. Сергій Кузьменко пообіцяв у цьому питанні розібратись та допомогти. А на зустріч уже прийшов цілий колектив комунального підприємства «Енерговодоканал». Просили віддати заборговану зарплату. Дело в тому, що люди вже нічого цей місяць заплатити за світ, за газ. Люди вже на грані відчаяння. Подивимося, що можна зробити. Те, що я почув, то в травні місяці за один місяць заробітна плата буде виплачена. І найпізніше в червні місяці ми по освіті зможемо зробити проплату і потім підтягнемо заборгованість по зарплаті. Літні люди скаржились на відсутність рейсових автобусів. Кажуть, виїхати з села в райцентр чи Кіровоград – завдання надскладне. А ще скаржились на водіїв хамів. Стареньку жінку у 80 років їде з лікарні. Залишилося гроші тільки на проїзд від Кіровограда до Малої Виски. Він на автостанції висаджує її за того, що вона не має 2 гривні, щоб доплатити йому довести, наприклад, до 3 зупинки. Поспілкуватися з горе-водієм пообіцяли представники райдержадміністрації. Також місцеві питали в чиновників, чому не працюють очисні споруди, чи дадуть гроші на переформовану медсанчастину. Були й такі, що просили допомогти з працевлаштуванням на роботу. Тривав прийом понад годину. У мене є більше можливості знати ті проблеми, які притаманні саме тій території, на якій проходять такі зустрічі. Медична частина, недофінансування є в зв'язку з зміною бюджетного законодавства. І потрібно врешті-решт підтримувати це питання тим, що, мабуть, із обласного бюджету знаходити кошти для того, щоб вирішувати цю проблему. І робота очисних споруд, які, до речі, недавно були зведені. Тут голова районної державної адміністрації отримав доручення для того, щоб з міською владою відпрацювати це питання і навести лад. Спілкування з громадою очільник області планує і надалі. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем».